Знову вибух і знову в Одесі. На вулиці Жуковського, поблизу штабу Ради громадської безпеки, невідомий чоловік підкинув вибуховий пристрій під один з припаркованих поруч автомобілів. Власником підірваного москвича виявився один з активістів Євромайдану. Очевидці розповідають, увагу провокатора могла привернути патріотична символіка у салоні автівки. Зловмисник довго стояв біля обраної машини, а потім зненацька жбурнув пакет з тротилом під легковик. Чоловіка зафіксували одразу дві камери відеоспостереження. Після потужного вибуху одеські майданівці намагалися наздогнати підривника, але не змогли. Лідер Ради громадської безпеки Марк Гордієнко переконаний, у цій справі не обійшлося без прихильників «Русской весни». Думаю, що у нас вся подоплека тепер – це «Русская подоплека». Да? Генераты, которые раскачивают город. Вопрос, насколько они связаны с местными политиками, это тоже уже как-то второй шаг. Но то, что это попытка дестабілізувати. От їм поки це вдається. Но я їх предупреждаю, найдемо. І таки знайшли першого підозрюваного. Поряд з місцем вибуху якимось чином опинився узбецький журналіст, який одразу привернув увагу правоохоронців. Я звичайно мимо шов. Я живу на базарних, шов з центру міста. Прохожу, вже все відбувало. Посмотрите, там все відзнято, що я відзняв. Після цього міліціонери довго спілкувалися з іноземним гостем і врешті відпустили чоловіка. На щастя, ніхто із перехожих під час вибуху не постраждав, а от москвич трохи понівечило. Автівці відірвало задній бампер і трохи зачепило глушник. Правоохоронці кажуть, якби паливо у баці здетонувало, в Одесі була б не одна жертва.